домашній. Бляха, як мене подобається. Боже, але це. Мене цьому всі вони, оце ниття. Не тут наше, не, це не наше, не ваше, не твоє. Як можна бути такими огидними зі всіх сторін? Ні, треба сидіти на задньому сидінні, як Рагуліна. І нити. Оцим таким огидним, ниючим ниттям. Мене просто все в них бісить. Все огидне. Ну, все огидне.